Харків відвідала делегація з Єгипту. Під час зустрічі з губернатором Юлією Світличною обговорили перспективи подальшої співпраці. Про що саме йшлося, дивіться далі. Єгипетські бізнесмени зацікавилися співпрацею з харківськими підприємствами енергетичного машинобудування. Про це говорили під час зустрічі голови області Юлії Світличної з єгипетською делегацією. Керівники 4 топових компаній Арабської Республіки разом із дипломатами відзначили високі технічні можливості та ноу-хау харківських підприємств. В нашому міністерстві ми відповідаємо за розвиття 8 секторів економіки. І мені кажется, що в рамках вот этих всех секторов экономики у нас есть достаточно много возможностей. И это касается как Украины в целом, так и вашего Харьковского региона в частности. Мы приехали, посмотрели много предприятий, и мы очень оптимистично смотрим будущее на наше сотрудничество. Губернатор області Юлія Світлична підкреслила, що зараз на рівні держави існують домовленості, аби активізувати співпрацю між нашими країнами. И Харьковская область обязана быть в этом соглашении по взаимодействию. Мы имеем достаточно серьезную экономическую базу. У нас более 600 промышленных предприятий на территории области. Имеем очень серьезную научную инженерную базу и высокотехнологичное производство. Наши предприятия на сегодняшний день активно ищут взаимосотрудничество, имеют возможность выпускать качественную и конкурентную продукцию. Можем быть интересны в разных сферах, поэтому любые возможности, которые дадут синергию, объединение и результативности, готовы рассмотреть. Вже восени делегацію з Єгипту запросили взяти участь у економічному форумі. Катерина Махова, Вечірні новини.